Шановні співвітчизники, у нас денний брифінг Офісу Президента. Оперативна обстановка на фронтах. Зараз все по всій країні відносно тиша. Окрім Волновахи, яку знову взяли наші українські війська потужною контратакою. І з північно-західних околиць Києва, де противник спробував просунутися вперед окремими групами, як в Харкові. Але потрапив під вогневе ураження нашої авіації, артилерії і бої територіальної оборони і механізованої частини, супротив, точніше. Частина його розгроблена, частина висувається на північ і займає оборону на рубежах 15-20-40 кілометрів від Києва, щоб наша артилерія не дістала туди. Це означає, що вони перейшли в тактичний відступ, принаймні на окремих ділянках, що не може нас не радувати. Взагалі, загальна обстановка, як на мою оцінку особисто, показує, що противник видахся. І останні зусилля, останні частини боєздатні кинув на Київ, щоб принаймні взяти його околиці і заявити про якусь там перемогу. Київ та Харків. Але в Харкові його оточили, розгромили, добивають. Те саме в Києві. І цей тактичний відступ показує, що і цей їх план провалився. Значить, до нас іде військова допомога зараз з інших країн. Сформований іноземний легіон для добровольців з інших країн, яких дуже багато. Якби два легіони не довелося формувати, які зараз записуються для оборони України. Тобто наш супротив стає повномасштабним. Зам головнокомандуючий Збройних сил генерал Леонід Майсюк звернувся до солдат російської армії здаватися в полон і переходити на наш бік. Таким чином рятуючи себе життя і не виконуючи преступних наказів. Те саме звернення, я думаю, скоро ми почуємо відносно до солдат білоруської армії, яких за певними даними підіймають по тривозі, але, щоб ви розуміли, тактичний розклад такий. Всі білоруські збройні сили – це 45 тисяч осіб. Лише 17 з них здатні більш-менш виконувати якісь завдання. Це крапля в морі. І навіть якщо вони сюди перейдуть, але я думаю, що білоруська армія не буде виконувати преступні накази власного командування, тим більше російського командування. І вона займе або нейтралітет, або їх боєздатність в боях буде найменше. Я хочу, користуючись случаєм, звернутися і до російських, і до білоруських солдатів і офіцерів. Уважаємо солдати Вооруженої сили Російської Федерації і Білорусі, не виконуйте преступні прикази. По ходу кампанії, которую вы можете отслеживать, прекрасно видно, что еще сутки двое, и вы захлебнетесь в наступлении. Ваше командование применяет вас как мясо. Иначе объяснить движение легкобронированной техники в крупнонаселенные города с очень серьезной обороной, такие как Киев и Харьков, и которых расколошмачивают за час, невозможно. Смертями ваших товарищей по оружию переполнен весь интернет. Я думаю, что вы прекрасно понимаете, что даже если лично каждый из вас уцелеет, что маловероятно. И вот этот вот последний бой, который вы пытаетесь дать в районе Харькова и в районе Киева, ни к чему, кроме смертей, не приведет. Многие из вас уже общаются с нашими мирными жителями. Многие из вас уже пытаются договариваться. Многие из вас уже сдались в плен. Но я хочу подчеркнуть очень важную вещь. Мы не считаем это плен. Мы не считаем к вашу сдачу и переход на нашу сторону, не считаем чем-либо позорным. Мне кажется, что вы сохраняете этим самым свою воинскую честь. Более того, вы делаете серьезный выбор жизни, отказываясь от войны, от ведения агрессивной войны, которая не красит ни Российскую Федерацию, великое государство с великим народом и великой культурой, ни Беларусь, наших добрых соседей с великой культурой, которых мы считаем родными нам людьми. Исторически. Поэтому просьба, складывайте оружие или отказывайтесь от выполнения преступных приказов. Руководство стран-партнеров уведомлено о нашем предложении вам, и тем из вас, кто перейдет на нашу сторону, будут даны соответствующие гарантии. По крайней мере, предварительные переговоры об этом ведутся. Еще раз повторяю, что этот поступок будет мужественным поступком. Это не позорная сдача в плен. Это мужественный выбор человека, который в решающий исторический момент для всего мира нашел в себе силы сделать личный выбор, а не быть пустой марионеткой на службе у полусумасшедшего диктатора, который, по-моему, не отдает себе уже отчет в ваших действиях. Вы сможете не переходить на нашу сторону, не сдаваться в плен, просто блокируйте выполнение преступных приказов. Как любой военный человек, вы знаете прекрасно, что есть миллион способов не выполнить приказ. Заблудились, поломались, не работает радиостанция и так далее, и так далее. Мы верим в вас и рассчитываем на ваше мужество, честь и благоразумие, позволяющее сделать важный личный выбор в это библейское по напряжению время. Спасибо за внимание. Мы вас верим.